Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі розповім про актуальні події на цей час. У рамках офіційного візиту до Данії президент України Петро Порошенко зустрівся з місцевою українською громадою. Зустріч відбулась у Копенгагені біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Петро Порошенко подякував місцевим українцям за активну громадську позицію. Також він прокоментував процес встановлення безвізового режиму в Україні. Саме зараз в Європейському парламенті сьогодні йдуть дебати по завершенню розгляду безвізового режиму для українців. І завтра має бути вже остаточне голосування про надання українцям право без віз подорожувати вільною Європою. Це наше з вами завтра, не коли-небудь. І це наше з вами спільне досягнення нашої спільної боротьби. Президент наголосив, що встановлення безвізового режиму є лише першим кроком на шляху України до Європи. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції 29 разів. Як наслідок, два українських військових поранено. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Провокаційні обстріли позицій сил антитерористичної операції не припиняються. Незважаючи на усі домовленості, російсько-терористичні підрозділи режиму тиші не дотримуються і продовжують відкривати вогонь по українських військах. 29 разів за минулу добу були обстріляні позиції Збройних сил України. Найбільшу вогневу активність противник проявляв поблизу Маріуполя. З мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів вів вогонь по позиціях наших військ в районі Красногорівки. По опорних пунктах поблизу Павлополя та Водяного гатив з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Захисників Мар'їнки обстрілював з гранатометів та стрілецької зброї. Поблизу Новотроїцького, Красногорівки та Водяного активно діяли ворожі снайпери. На Донецькому напрямку найбільша кількість обстрілів була зафіксована під Авдіївкою, захисників якої ворог протягом доби неодноразово накривав вогнем мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. З кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали захисників Зайцевого та Пісків. Також тут по українських воїнах вели вогонь ворожі снайпери. На Луганському напрямку з мінометів калібру 120 мм були обстріляні позиції поблизу Сизового, а зі станкових протитанкових гранатометів ворог бив по захисниках Новоолександрівки. Незважаючи на збройні провокації з боку ворога, українські військовослужбовці суворо дотримувалися режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. Управління містобудування буде реформовано, а можливість повернути газові мережі у власність міста розгляне робоча група. Депутати міської ради розглянули ці пропозиції на черговому засіданні сесії, яка триває у ці хвилини. Подробиці у вечірньому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В міськвиконкомі відбулось засідання бюджетної комісії. Які питання винесли на обговорення поза чергою та чи затвердила їх комісія – далі. Порядок денний засідання постійної комісії міської ради з питань економічної і інвестиційної політики, планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку перенесли на другий план. Попри порядок денний, першим розглянули питання, що стосується ремонту фасаду житлового будинку. По вулиці архітектора Старова, 12, дошка ОСББ «Сєвєр-1», передбачити співфінансування власників ОСББ «Сєвєр-1» у розмірі 50 тисяч гривень, без урахування вартості проєкту. Тобто вартість проєкту вони вже взяли на себе. Ітого, співфінансування буде 64 400. Поддержати треба людей. За цим здоров'я дітей і людей. Комісія проголосувала одностайно, тож не зволікаючи перейшли до другого питання, що стосувалось виділення коштів для завершення реконструкції будівлі школи номер 36. Навчальний процес у закладі має розпочатись 1 вересня 2017 року, але з невідомих причин ремонтні роботи на об'єкті припинились більше тижня тому. Тож на засідання прийшли батьки майбутніх учнів і активісти району, щоб поставити депутатам відповідні запитання. Присутствував на последнем аппаратном совещании, которое проводилось в здании 36-й школы, мы услышали массу вопросов, которые касаются именно финансирования, того финансирования, за которого мы уже второй раз присутствуем у вас на бюджетной комиссии, просим и обращаемся к вам
что ну, у нас такие условия, что мы не можем скитаться в тех условиях, которые сейчас учатся наши дети, и вся та, весь наш микрорайон, который ждет просто открытия ну, от нашей школы. Члени комісії пообіцяли розглянути це питання на наступному засіданні, попередньо ознайомившись з усіма документами з реконструкції будівлі. Також в ході засідання розглянули ідею щодо нового проєкту «Час міськвиконкому». Він передбачає зекономити час на сесії щодо проєкт рішень, їх обговорення і таке інше. Ось таким чином. Тобто всі ж депутати, у яких є питання, можуть прийти туди, ми можемо провести сесійному залі, независимо от сессии, указать определенные дни, приглашаются чиновники, приглашается мэр. Мы обсуждаем вопросы, раздаем протокольные доручения. А потом на сессии приходят все депутаты, которые, ну, которым нужно голосовать и принимать решения. Потому что есть депутаты, которые приходят ко мне после сессии, говорят, слушай, ну надоело, уже сидим, вот это два человека болтают, мы время теряем, мы работать должны. Така ідея членам комісії прийшла до вподоби, тому пообіцяли цей проєкт обговорити з юристами та узаконити його найближчим часом. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Власне збагачення важливіше за життя людей. У Миколаєві поліцейські охорони затримали чоловіків, які намагались розібрати залізничну колію. Сигнал надійшов з корабельного району. Свідок повідомив не тільки про місце крадіжки, а й особливі прикмети зловмисників. На їх затримання були направлені всі наряди поліції, які несли службу у місті. Затримали крадіїв швидко, за 20 хвилин після телефонного повідомлення. Мною і поліцейським водителем були прийняті міри к розиску. Отрабатував район на пересіченні вулиць Станіславського і Ливаневського. Нами були замечені двоє незвісних громадян, які підходили по описанню орієнтування. После чего были приняты меры к задержанию. На место происшествия вызвана следственная оперативная группа. Двое неизвестных были доставлены в корабельный отдел полиции для дальнейших разбирательств. В одній з сумок, що були у чоловіків, поліцейські виявили кілька металевих предметів частин залізничної колії. Усього зловмисники встигли демонтувати 62 залізничних костилі та 10 металевих підкладок. Зазначимо, що ці деталі є основними в скріпленні рейок і дерев'яних шпал в залізничному полотні. Свій вчинок затримані пояснили бажанням заробити і нічого страшного в цьому не бачили. Попередня сума збитків становить понад 2000 гривень. Але не слід забувати і про те, що така крадіжка могла призвести до катастрофи. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві палала квартира п'ятиповерхового житлового будинку. Причиною займання стало коротке замикання електропроводу. Рятувальникам вдалося своєчасно ліквідувати пожежу. 5 квітня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового будинку, який розташований по проспекту Богоявленському. За вказаною адресою виїхали два відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. По прибуттю рятувальникам вдалося встановити, що горіння виникло біля вхідних дверей. Квартира повністю заповнилась димом, який розповсюдився на сходову клітину. Ліквідувати пожежу рятувальникам вдалося протягом 20 хвилин. По прибуттю до місця пожежі було виявлено, що у квартирі господарки не було. Першим відділенням в складі двох ланок ГДЗС произведено відкривання двері, і другий ствол СПРК було подано через балкон на гасіння пожежі. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. За 4 місяці від початку нового року співробітники піротехнічних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій України вилучили та знешкодили майже 14 тисяч вибухонебезпечних предметів. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ України. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій України постійно проводять обстеження території нашої країни задля виявлення, вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Кількість викликів піротехнічних підрозділів збільшилась з початком земельних та польових робіт. Найчастіше старі боєприпаси громадяни знаходять на власних присадибних ділянках, поблизу водойм, у полях та парках. Лише впродовж минулої доби піротехніки 80 разів виїжджали на виклики, де виявили 600 різноманітних боєприпасів. Загалом від початку 2017 року піротехнічні підрозділи ДСНС вилучили та знешкодили понад 13,5 тисяч вибухонебезпечних предметів, в тому числі 32 авіаційні бомби часів Першої та Другої світових війн. Вага деяких з них – понад 60 кілограмів. Знешкодження вибухонебезпечних предметів піротехніки проводять поетапно на спеціально відведених майданчиках. Державна служба порятунку вкотре звертається до громадян з проханням
В разі виявлення підозрілих чи вибухонебезпечних предметів одразу телефонувати за номерами 101 або 102. Співробітники служби порятунку нагадують, в разі виявлення підозрілих предметів не можна торкатися, пересувати їх, заливати рідиною, засипати ґрунтом або накривати. Намагатися самостійно знешкодити знахідку, адже практично всі вибухові речовини чутливі до механічних звукових впливів, а також до нагрівання. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. На Чернігівщині знімає документальний фільм про кіборгів. Які події та історії стали основою стрічки? Далі від матеріалів від наших колег з військового телебачення. На військовому аеродромі поблизу Чернігова тривають зйомки художнього фільму «Кіборги» за сценарієм драматурга Наталії Ворожбит. Стрічка присвячена бійцям, які героїчно захищали Донецьке литовище. В основу фільму покладена історія музиканта з позивним «Мажор», який всупереч волі заможних батьків став добровольцем і захищав Донецький аеропорт. Я намагаюся розповісти таку думку, що саме за такими, як ці молоді хлопчики, хлопець, власне, майбутнє нашої країни, за такими, як і розумними, освіченими, патріотичними, так, дуже добре, яким дуже добре відомо ціну смерті, життю, дружбі, гідності. Бюджет стрічки складає більше 40 мільйонів гривень. На даний час відзнято багато матеріалу для створення чотирьохсерійного фільму. Актори викладаються наповну, адже багато хто з них чинив опір ворогу не лише на телеекрані, а й у реальних бойових умовах. Дуже часто з нами працює Кирило Недря, це позивний доцент. Він був ротним Донецького аеропорту, він з нами працює. Так само у мене є друзі, які були в АТО, які там є друг мій снайпер. Багато є знайомих, які там були, і я перед зйомками дуже багато спілкувався з ними. Багато консультантів, саме кіборгів, працюють на проєкті, які консультують, виправляють помилки якісь. На великому екрані презентація фільму «Кіборги» відбудеться в День Збройних сил України 6 грудня цього року. Ігор Березинський, Марія Сальник, військове телебачення. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.